Дума четверта. Мара Вовчої долини. Відьма. Печерон вирішив довести свій задум до кінця. Темної ночі рушив він до Вовчої долини. З собою нікого не брав, щоб навіть довірені дружинники не відали, куди він ходив. Темні хмари закрили дивоколо. Дерева в долині гули ворожо і грізно. Десь в гущавині вили вовки. Печерон, пересилюючи дрижаки, йшов поміж чагарями, ледве пересуваючи ноги. Інколи зупинявся, витираючи з чола рясний піт, і тоді в свідомості пробігала боягузлива думка. Чи не вернутися? Цареві можна сказати, що відьма відмовилася. А потім... А що потім? Знову схилятися перед нікчемним вередливим дідом? Знову каратися невтоленою жадобою влади? Царівну не схилиш до покори. Це вже ясно. Ні, треба пересилити себе. Хто прагне сягнути чогось великого, має йти на будь-що. Так він пробирався далі й далі, намацуючи стежку між віковими деревами і бур'янами. Нарешті, з-поміж непролазних тернів, замиготів жовтий вогник. Над головою в гіллі застогнав сич. Печерон постукав палицею в стовбур дуплистої верби, спаленої громом, що стояла біля стрімкої глинистої кручі. Почулося люте котяче шипіння. Блиснули вогнисті очі. Радник сахнувся назад. Ще чого доброго, очі коти що повидирає. З глибини кручі пролунав замогильний голос. «Хто там?» «Я», откашлявшись, промовив несміливо Печерун. «Бачу, коли є що сказати до пуття, зайди», прогуло вгорі. Печерун, зігнувшись, розгорнув кущі, ступив у низеньке тісне житло. На нього дихнуло запахом рав і болота. В малесенькій печі між челюстями горів вогник, в горщику щось булькало, пирскало. Біля печі сиділа ветха баба в брудному рам'ї, закутана до самісіньких очей барвистою візантійською хусткою, з-під якої стирчав довжелезний гачкуватий ніс. Вона ворушила палицею дрова, не звертаючи уваги на гостя. Печерон хотів розігнутися, але вперся тім'ям у стелю. Ступивши вбік, зачепив кота. Шалений вереск підкинув його на місці, серце вп'яло до п'ят, він хотів вилаятися та вчасно прикусив язика. Відьма мовчки показала йому на обробок пенька. Радник з полегшенням сів, пригладив бороду. Напруга минала, він з цікавістю оглянув душне й убоге житло. Невже вона щось відає? Чому ж тоді живе в такій тісноті, подумалося Печерунові. То для тебе тіснота, прошамкала відьма, блиснувши на нього більмастим оком. А для мене палац князівський. Не для людського ока мої хороми, Печероне. І моя краса, дивоглядна краса, ледь не засміявся радник, проте відьма так пропекла його поглядом, що він вирішив замкнути свої думки глибше, бо ж з усього видно, що читає проклятуща баба мислі, нікуди не дінешся. Треба йти навпростець, без жодної гри. А тепер добре мислиш, кивнула відьма, знову ворушачи жар біля горщика. Гомониш, чого бажаєш? Цар тяжко хворий, почав Печерун. Відаю. Хотів нареченого для доньки, щоб спадкоємця народила. Та норовиста дуже, не захотіла їй мого сина. Чому б то? Еж боярська кров. Покохала пастуха, злісно сказав Печерун. Зарислава. Відаю, оскальнулася відьма. Кореня синок. Могутній юнак, є кого покохати.
Вибити б з неї те кохання. Важко, заперечила баба, навіть мені кохання розладнати тяжко. Трави не поможуть. Та й ти сам можеш. Що? Пастуха. Те є до світовида. А царівна поплаче, та й його вже нема. Він ніколи не вернеться до Витича. Чому так? Рушив у далекі краї за живою водою для царя. Я надоумив. Хе-хе-хе, закихкала відьма, похитуючись на стільчику. Відьомський розум маєш. Як же це ти придумав? Цар не давав спокою. Все невмирущості хоче. От я й... А від мене чого бажаєш? Може, й сам захотів безсмертя? Нащо мені ті забаганки? Махнув рукою радник. Я пообіцяв цареві, що ти його зробиш невмирущим, що буцімто знаєш таке зілля, яке відвертає смерть. Ти правду сказав. Знаю таке зілля. Печерун отетерів, не відаючи, жартує баба чи ні. Я гадав, що то пусте. Знаю, глумливо озвалася відьма. Все на твоїм лиці видно. Хотів, щоб я потроху звела царя зі світу. А ти... Злякався радник. Хіба можна так? Тут ніхто не почує, заспокоїла баба. Кажу тобі, що маю зілля, аби відвернути смерть. І стане Горевій невмирущим. Проте буде вічно спати. Спати? А то ж. Те, що народилося, має вмерти. Хочеш бути вічним? Спи. Не живи. Ловко, сказав Печерун. Цар спить, а радник? А радник царює, злостиво засміялася відьма. Хе-хе-хе, цар хай сидить на престолі цілісінький, невмирущий. Хе-хе, вдоволено потер холодні долоні Печерун. Мудра ти, відьма. Це все одно, що мертвий на престолі. Руки у мене будуть розв'язані, а тільки царівна... Що? Тепер мені ні до чого, краще б і не було. Порадь мені. Пораджу, а чого ж? Тільки ж і плати вимагатиму. Нічого не пожалію, пообіцяв радник, з острахом поглядаючи на її гачкуватий ніс. Озолочу. Тоді зробимо так. Схилися ближче. Те треба казати тихо, щоб духи півночі не почули завчасно. Відьма прошепотіла на вухо Печерунові кілька слів. Той жахнувся і з острахом глянув на неї. «Боїся», — іронічно мовила баба. «Хто хоче вінця, хай йде до кінця. Як гадаєш, Горевій згодиться? Заради невмирущості на все піде. Тільки знайди підхід». «Це вже знайду. Хі-хі-хі. Одним махом усіх позбудемося». «Хо-хо», — підхопив моторошний сміх Печерун. «Золота в тебе голова. Якби не відьма, взяв би тебе радником, коли стану...» Проклятий язик сам себе видає завчасу. «Чекаю тебе у покоях Горевійових завтра опівночі. Гляди, не заборися». «Та вже не заборюся. Почну варити зілля невмирущості. Хі-хі-хі. Темні духи саме в силі. Хі-хі. Не заборюся, Печеруне». Невмирущість. Накочувалася ніч, моторошна, густа. Зловути дихав вологий вітер, стукав тужавим крилом у відчинене вікно. Де ж Печерун? Де відьма? Не сила терпіти, серце колотає в грудях, як підбитий птах,
Інколи здається, що воно ось-ось зупиниться. Чути кроки на порозі чорні постаті. Ти, Печеруне? Слава Перунові! А з тобою хто? Вона. Цар звівся на ліжку, з острахом глянув на зігнуту постать, з-під хустини блиснули пронизливі чорні очі. Махнув рукою чатовим. Вийдіть за двері. Очікуйте. Відьма поволі наблизилася до ліжка. Він посміхнувся. Ось яка ти. А я чув про тебе та жодного разу не бачив. Моя підлегла, а не бачив. Хто тобі набалакав, що я твоя підлегла? Глухим голосом запитала відьма. На моїй землі живеш. Ху-ху-ху-ху-ху, проквактала відьма. Спробуй, знайди мене. Добре, добре. Ти в своєму ділі цариця. Отож бо. Ближче до діла. Радник сказав, що можеш дати мені невмирущість, підказала відьма. Правду мовив. Що для цього треба? Радісно підхопився цар. Багато чого, загадково одвітила відьма. Все, що забажаєш. Печеруне, золото їй досхочу, візантійських шовків, оксамитів. Землю стели перед нею. Приймуй дарунки, згодилася баба, але щоб приготувати напій, треба до мого зілля додати людської крові. Крові? Зиркнув цар на Печеруна. Той мовчав. А без цього не можна? Ні. Треба вбити молоду дівчину. Не страхайся. Хіба мало ти пролив крові? Хочеш бути невмирущим, а боїшся крові? Правда твоя, привів дух Горвій і оскальнувся. То так. Серце стукнуло. Печеруне, кого ж би нам? Зорулю. Тихенько дихнув радник на вухо цареві. А чому її? Язика та дуже. Пора й давно щезнути. Дідко пробурмотів Печерун. Царя не поважає. Сам чув, як лаяла тебе. Мізерний, каже, нікчемний, боязкий. Годі, гримнув цар. Переказуєш бредоту. Клич чатових. Хай її знайдуть і скажи, що це моя воля. Будь певний. Дружинники виросли біля дверей. Печерун шепнув їм кілька слів, бої перезирнулися, проте не рухалися з місця. Радник гримнув. Чому стоїте? Не збагнули? Та йдемо вже, якимось чужим голосом одвітив усатий дружинник. Тільки ж де її шукати? Вона гуляє з дівчатами. Покличте, скажіть, воля царева, поспішайте. Вої вийшли. У покоях попливла могильна тиша. У віконниці стукав вітер, і Горевій мерзлякувато щулився від тих ударів. Відьма посеред покоїв розіклала своє начиння, витягла з торби корінці, трави, горщечки, бронзову таріль, розпалила невеличкий вогонь, щось вкинула у високу череп'яну пляшку, звідти поплив чорно-сизий димок, паморочливою хвилею оповив покій. Цар скулився під ведмежою шкурою, цокотів зубами, зацьковано позираючи на відьму. «Ідуть», — тривожно мовив Печерун. До покою вступили дружинники. Вусатий чотовий, блідий, аж зелений, підступив до ліжка, простягнув цареві срібний келих, в якому парувала багряна рідина. «Маєш, царю, кров зарулину», — глухо мовив він. «Віддай їй!» — нажахано скрикнув цар. «Давай сюди», — сказала відьма. «А тепер, царю, ще одне». «Чого тобі ще?» «Треба ще крові рідної». «Що ти верзеш?» — помертвілими вустами пробурмотів цар. «Те, що чув. Дай мені ще крові».
доньки твоєї. О, Перуне, ти збожеволіла. Пізно стогнати. Ти обрав невмирущість, пролилася кров, якщо зупинишся, вона впаде на тебе, і ти вмреш наглою смертю. І не можна інакше, простогнав Горвій. Можна, глумливо одвітила відьма, піднявши над вогнем келих з кров'ю. Струмочок полився в горщик, червона пара оповела бабу. Є інший шлях, царю. Ти вмреш, житиме донька, стане царицею. Я хочу жити, белькотів Горвій. Хочу побачити, як моє царство опанує всю землю. Поспішай же. Час темної сили минає, скоро заспівають перші півні, і тоді буде пізно. Ти згинеш? Думай про долю царства, шепнув Печерун. Роби, що вона сказала, схлипнув цар. Боже, що я дію? Радник дав знак воям, вивів їх за двері. Відьма заспокійливо торкнулася царевого плеча. Не страхайся, царю. Невмирущий не відає жалю. Повзли тягучі давлючі хвилини. Шаклунський вогник чадів їдучою імлею, п'янив душу. Тривожно метушився біля дверей радник, виглядав у сіни, прислухався. Нарешті надійшли до покоїв дружинники, подали відьми ще один келих. Баба злила кров з обох посудин в один горщик, хлюпнула на вогонь. Багаття криваво запломеніло. Що вона казала? Помертвілим голосом запитав цар. Спала, понуро відповів дружинник. Спала, прошепотів Горвій, божевільно оглядаючись. Відьмо, ти скоро. Питво готове, відьма подала келих. Пий, царю. Жахливий трунок, прошепотів Горвій, тримаючи посудину в тремтячих руках. Та я хотів цього. Віднині нема в мене жалю. Я найдорожче вбив. Тепер все можна. Ха-ха, все можна. Пекучий твій трунок, відьмо. Ух, пекучий. Він випив келих одним духом, відкинув геть і схопився за груди. Світ затуманило. Я вмираю. Де я? Що зі мною? Доню! Він впав на ліжко, витягнувся і завмер. Печерун підступив до царя, заглянув в обличчя, непевно запитав. Спить? Чи що? Спить. І не спить, одвітила відьма, збираючи начиння в торбу. Він невмирущий, а так і житиме 100 віків. Та що тобі до того? Клич людей, оголоси, цар став богом, а радник царем. Гарно сказала. Судовно посміхнувся Печерун, і його очі гордовито заблищали. Радник царем. Чули, вої? Завтра зібрати до вежі весь Витич, цар наш віднині невмирущий. Я оголошу його волю. А тіла, озвався вусатий дружинник, якось дивно поглядаючи на радника. Куди подіти зарізані тіла? Ну ти, зарізані, невдоволено пробурчав Печерун. Менше базікайте, щоб ні слова. Віднині станете воєводами. Всього вдосталь. Утямили? Утямили, перезирнувшись, одвітили вої. А тіла Словуту рибам на харч. Хіба вперше? Мертвий на престолі. Лишившись наодинці з відьмою, Печерун відчув себе непевно. Підніс до ліжка смолоскип, довго вдивлявся в жовте лице царя. Скляні очі володаря дивилися грізно і страшно. Радник одвернувся, уткнув держало смолоскипа в отвір біля дверей, глипнув на бабу. Ну, що я тобі винен?
Чимало, відповіла відьма, і в голосі їй чувся затаєнний сміх. Тепер ти, Печеруне, мій одвічний боржник. Не хочу, скрикнув радник. Каже одразу, скільки привезти скарбу, куди? Хочеш спекатися з поду? Прокихкотіла відьма. Не спекайся, голубе, ой ні. Тримайся, Печеруне, за престол царський, тримайся міцно, бо він пекучий. Що ти мелиш? Кажи, що тобі дати, злякано мовив Печерун. Сама з'явлюся, коли треба буде. Щасливо зоставайся, раднику, чи то пак царю. Ха-ха-ха-ха. Поки осяяла блискавиця, засліпила Печеруна. Холодний вихор сипонув в обличчя жменю граду. Коли він розплющив очі, відьми вже не було. Печерун кинувся до дверей, покликав чатових нікого. У переходах скиглив пронизливий вітер, розхитував димуючі вогники смолоскипів. Моторошно стало радникові. Він побіг униз, розбудив сина. Мечик щось бурмотів з просоння. «Вставай!» — кричав батько. «Клич сторожу!» «Що таке? Чого ти такий?» «Який такий?» — сердився Печерун. «Ну, сам не свій. Якийсь зелений, наче мертвяк. Я дам тобі мертвяка. Пробуркайся, буди Борена, Тирла та й всіх інших не роб. Маємо на світанні зігнати до вежі всіх витичів. І ще одне — кинути до темниці Кореня і Бояна, чуєш? З-під землі дістати». Досвіта захеканий Мечик повідомив батька, що Корінь зник. В землянці його нема. Зникли і вівці з кошари. Старий пастух ніби крізь землю провалився. «А Боян?» — озвірів радник. «Теж нема», — розвів руками син. Люди повідомили, що поплив Боян десь униз на човнику. «Хай пливе», — полегшено зітхнув Печерун. «Він мені сидить ось де, як кістка в горлянці собачій». На світанку з'ясувалося, що не лише Корінь та Боян зникли з Витича. Дружина не долічилася половини охоронців царської вежі. Вої лаштувалися на майдані лавою, всі були мовчазні і похмурі. До воріт поволеньки вливалася юрма, густішала, присувалася до царського ганку. Плив тривожний гомін. Люди не розуміли, навіщо їх збирають, запитливо поглядали на чорну оксамитну запону, що закривала ганок. За неї вийшов Печерун, розгладив бороду і гучно крикнув: «Люди! Для Витича настала важлива пора. Віднині наш цар, пресвітлий володар Горевій, став богом світовидом. Він невмирущий». «Бреши!» — здивовано звався хтось з юрби. «Для забави ти нас зібрав, чи що?» Люди засміялися. Над майданом поплив недобрий шум. «Тихо!» — грізно загукав радник. «Не для жартів бесідую нині з вами. Доля Витича рішається, люди. Цар Горевій прийняв питво невмирущості, і віднині його розум — то розум світовида. Лише тіло тут. Погляньте». Впала чорна запона, витичці охнули. На престолі лежав пишно вбраний цар. На плечах спадала розкішна хутряна мантія, на голові поблискував золотий вінець. Очі володаря були скляні й непорушні, дивилися в простір байдуже та гордовито. «Мертвий!» — прошепотів якийсь дід. «Живий!» — заперечив радник. «Підступіть, торкніться тіла. Серце б'ється, тіло тепле. Наш цар, люди, став невмирущим. Мені він передав свою державу, звелів правити. Страшну ціну заплатив Горевій за безсмертя. Кров царівни Миросі. Це злодійство». «Людоньки!» — заголосила стара баба в юрмі. «Ох, горенько наше! Та куди ж вони поділи ясочку любою, Миросю нашу веселеньку?»
Натовп захвилювався, загомонів, зловісно колихнулася лава дружинників. Печерун скочив на ганок, грізно крикнув: «Годі голосувати, дурні смерди! Радіти треба, а ви верещите, мов коти навесні!» Для вашого блага цар вирішив стати невмирущим, щоб осягнути під свою руку всі землі чужинецькі. Витич стане престольним городищем незміряних країв. Чуєте, ваші діти забудуть про голод і нестатки, наші дружини пройдуть до краю землі, і пожежі чужинецьких поселень осяють їхні дороги. Ви станете володарями небачених скарбів, витицькі вої. Слава, слава нашим воям! Слава! Слава! Несміливо підхопили воєводи, а за ними почали кричати й дружинники: «Слава! Невмирущий цар щоденно буде перед вашими очима», — вів далі Печерун, впевнено дивлячись на принишклу юрму. «Я сповіщатиму вам його таємні накази. А нині, щоб достойно відсвяткувати невмирущість володаря, відкрийте царські льохи, пийте, витиці, гуляйте, хай радіє цар Горевій у краю світовида». Майдан клекотів від тривожного гомону, і сонце сходило над лівобережним лісом червоне, зловісне, а чорне птаство кружляло довкола Витича, віщуючи щось недобре.